ви готові і раніше. На директор школи. Вітаю вас зі свят. Вас також навзаєм. Вітаю. Дуже бажаю. Дуже здоров'я. І станом на сьогоднішній день від 1 по 11 класу ми садовимо дітей. Батьки обрали форму навчання очно, ховатися і очне, і дистанційне. Сімейне, звичайно, що вони два рази на рік будуть писати панір на перший урок. У них зараз відбувається перший урок. Ми хочемо запросити. Ми подивимося до другого. На першому поверсі доброго дня. Заклад освіти розташований так, що на першому поверсі у нас почали. Чотири положення, 65 закладів, які філії, снітові дитячі садочки по Україні, тому батьки трошки боятися цього. Маємо великий випуск, 224. Разом, разом з батьками, без батьків, воно все повністю. Умова? Так. Так, так, так. Значить, у нас майже 90% шкіл умови. Такі, так? Доброго дня. Добрий день. Добре. Вітаємо. Класне приміщення. Доброго дня! Доброго дня! Слава Україні! Дякую! Сьогодні за парти в цьому класі сіли 26 діток із 30. Тобто майбутнє вже в наших... Скучили за школою, діти? Так! Скажіть, будь ласка... А дозвольте, будь ласка, запросити... Сісти. Так? Да. Впевнені? Впевнені. Серйозно? Так. Ми приймаємо сьогодні вас до першого класу. Ви стали вже першокласниками, так чи ні? Так! То ми вас вітаємо? Вітаємо. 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 Скільки тобі років? 6,5. 6,5? Вже доросла?
Скоро в університет? Чи спочатку школа? Спочатку школа. Ну, да. А потім вже університет. Потім? А? Да. А моя Аня в коледж ходить. Да, твоя Аня? Це хто, сестричка? Угу. Вона так, також до школи пішла? Ясно. А скільки її років? 18. 18? І пішла в школу? Я на роман. Ні. Я тут ходжу. Ясно. Ну, добре, вітаємо вас ще раз. Слухайте вчителів, вони не тільки вчителі і вихователі, такі другі ваші батьки. Всього найкращого. Щасливо, до побачення. Вітаю вас всіх з Днем Знань. Слава Україні! Ну, ми вас всі вітаємо. І вас, і наших вчителів, і батьків. І це прекрасно, що ви бачите одне одного. Всі прийшли. Школа – це такий другий дім. А сьогодні, може, навіть перший для когось з вас. І прекрасно, що тут така кількість таких сонячних, яскравих, світлих діточок. Вітаю вас від нас всіх. Ви нас сьогодні заряджаєте. Гарно вам навчатись, наснаги, всього найкращого. І у нас є якась спеціальна процедура, да. Да? Да. Спеціальна до 1 вересня. Да. По суті, з перших місяців війни нас просили випустити різні марки. А особливо діти просили випустити марку з ким? З патроном. Правильно? Ми ж не можемо запускати марку. Президент є, правильно? Марка є. Кого не вистачає? Патрона? Запросимо його? Маленька грічна зірка патрон. Ми за допомогою патрона і цієї марки будемо збирати на дві речі. Перше – це машинка, яка допоможе патрону розміновувати. От ви бачите, бо патрон один, а на жаль, мін багато в країні, тому він допоможе. І ще ми будемо збирати кошти на притулки тварин. От таких патрончиків багато по країні, і ми будемо їм допомагати. Тому допомагати нам запускати марку, да, будуть наші герої. Підходьте, не стісняйся. Так. Один. Я? Міцно. О, придумано міцно. Ну все, тепер ти? Тримай печатку. Так, все, давай. О, молодець. Тепер ти туди. Оп, почнемо. Молодець. Норм. Ну, а давайте ще один. Давай ще. О, от так буде нормально. Молодець. Дуже дякую. Навзаєм беречемо. Ну, пока. На жаль, патрончик лапу не дає. Сідайте на підлогу. Давайте.